Файли З внутрішнього університетського рейтингу співробітників та підрозділів отримують з порталу університету. Для цього завідувач кафедри або його заступник з рейтингування заходять на портал під своїми логінами та паролями. Наприклад, далі вибирають закладку рейтинг. Відкривають сектор рейтингування. Та знаходять папку рейтинг 2013.2. Звідки скачують архівний файл рейтинг DWNZ NGU 2013.2 з розширенням RAR або ZIP, залежно від того, який вам зручніше використовувати. Наприклад. Після скачування архівного файлу з розділу ретингування порталу університету та його розархівування отримуємо папку рейтинг NGU-2013-2» і слід розташувати у зручному для всіх співробітників підрозділу місці, наприклад, на робочому столі кафедрального комп'ютера. Завідувач кафедри. Керівник підрозділу або його заступник з рейтингування починає роботу по збиранню рейтингових відомостей зі створення файлу підрозділу на кафедральному комп'ютері, який буде автоматично розташований програмою рейтингування у відповідному місці комп'ютера. Усі папки розташовуються за умовчанням на диску D. Далі папка кафедра. І тут буде створена нова папка Rating 2013 2 Для цього відкриваємо папку. Знаходимо початковий файл із назвою «2013-2. рейтингові показники підрозділу та відкриваємо його. Інші файли з попередніх рейтингувань, тобто інших звітних періодів, використовувати не можна, бо вони не будуть оброблятися програмою рейтингування ДВНЗ НГУ. Якщо ваш комп'ютер не налаштований на роботу з макросами Excel, то після відкриття файлу ви побачите лист з назвою Увага. Щоб робота з файлом була можливою, слід виконати тут надані інструкції відповідно до версій Excel 2003, 2007 та 2010. Після цього файл закривають, а потім відкривають знову. Але щоб не марнувати на цей час, достатньо буде у відомій вже папці «Рейтинг Rating 2013-2» відкрити папку «Макрос Включення та запустити файл REC», що там знаходиться. Тепер відкриття файлу 20132 рейтингові показники підрозділу призведе до можливості роботи з листами цього файлу, співробітники, результати, рейтинг, позиції, підрозділ та інструкції. Цей файл є звичайним файлом програми Excel з пакету Office компанії Microsoft, але переналаштованим для відповідних потреб рейтингування. Деякі з його функцій працюють незвично або зовсім вимкнені. Керівник підрозділу або його заступник заповнює відомостями лише один лист файлу, лист підрозділу. На листі інструкції надано докладну інформацію про способи та правила роботи з файлом. Інформація на інших листах з'являється та обробляється автоматично. Отже, перейдемо на лист підрозділ. Перш за все, у клітинці А7 слід змінити позначення диску кафедрального комп'ютеру, якщо на ньому немає диску D. Він позначений за умовчанням. Можна вказати диск С або Е e чи іншою латиницею. Співробітник може заповнювати лише зелені клітинки, а в жовтих зі списків, що випадають після натискання на відповідні кнопки справа від них, обирати лише потрібний рядок. Не слід починати заповнювати клітинки у таблиці, поки ви не створили файл свого підрозділу. Програма не буде сприймати ці відомості, а стане пропонувати спочатку заповнити клітинки, що потрібні для створення файлу. Тобто у клітинці C4 обираємо потрібний інститут чи факультет. Наприклад, Факультет ММФ. У клітинці D4 один з його підрозділів, наприклад, кафедра ОКММ. У клітинці D5 з'явиться позначення типу підрозділу. У нашому випадку кафедра невипускова. Тепер саме створюємо файл підрозділу. Для цього натискаємо іконку дискета російською Сохраніть. Програма видає повідомлення, що потрібної папки для розміщення нового файлу на цьому комп'ютері не знайдено та пропонує її створити. Погоджуємося з пропозицією. Випадає повідомлення програми ретингування. Ви намагаєтесь створити новий файл підрозділу чи помилково зберігаєте цей файл. На цьому етапі ще можна відмовитися від його генерування, натиснувши кнопку НІ російською. «Сохраніть». Тоді з'явиться повідомлення, що процедура створення нового файлу не виконується. Але ми все ж створюємо новий файл. Задля цього повторюємо попередні операції. Дискета. Так, російською «да». Програма вилучає з початкового файлу непотрібні рядки. Ті, що не стосуються типу вказаного підрозділу, а для випускової та невипускової кафедр, так само як для наукового і методичного підрозділів, вони різні. Далі з'являється віконце повідомлення про необхідність вводу персонального електронного підпису співробітника, який зараз створює, а потім буде наповнювати цей файл додатковими відомостями. Це потрібно для захисту файлу від несанкціонованого внесення змін до нього без дозволу власника. Можна також лише натиснути кнопку ОК, тоді ваш файл не буде захищений. Поки що в університеті немає інституту електронного підпису, тому кожен співробітник вигадує його самостійно. Слід запам'ятати свій підпис, а краще записати або сфотографувати на мобільний телефон. Вводимо підпис, наприклад, українське слово підпис з малої літери. Натискаємо ОК. Після цього випадає повідомлення запитання. Ви зараз будете обновлювати цей файл підрозділу збирати відомості з файлів співробітників. Процедура обновлення припускає відкриття файлів усіх співробітників підрозділу задля збирання відомостей з них. У даному випадку це не потрібно, оскільки ні одного файлу співробітника ще не створено. Натискаємо НІ російською – нет», Отримуємо повідомлення про те, що обновлення файлів не виконується та спостерігаємо за змінами, що відбулися. Файл змінив своє ім'я. Він став називатися стандартно, де присутній звітний період 2013, абревіатурні скорочення назв кафедри ОКММ та факультету ММФ. Для зберігання файлу достатньо його закрити, натиснувши. На діагональний хрестик у правому верхньому куті монітору іконка Закрити. Російською Закрить. У відповідному місці кафедрального комп'ютера з'явився новий файл. Перевіримо це. Диск D. Папка кафедра. З'явилася папка рейтинг 2013. В ній папка факультет ММФ. Далі папка Кафедра ОКММ. А в ній перший файл. Кафедральний файл кафедри ОКММ. Таким чином, процедури створення файлу підрозділу закінчено. Пізніше, коли всі або значна частина співробітників підрозділу складе та наповне свої персональні файли відомостями, керівник повинен відкрити файл підрозділу та запустити його на обновлення. Для цього натискають на дискету. Спочатку програма складає список співробітників. Він буде записаний на листі співробітники, а потім відкриє файл кожного з них та перенесе результати на лист Результати. Це може тривати кілька хвилин. По завершенню процедури обновлення з'явиться список співробітників, їх результати, рейтинг. Та, можливо, буде ознайомитися з місцем кожного співробітника кафедри на листі позиції. Використовуючи фільтри, розставляють співробітників за ранжиром, по абсолютним результатам або за питомими результатами. Це абсолютні, що поділені на частку штатної посади співробітника. Слід зазначити, що відсутність або помилковість заповнення хоч однієї з вказаних раніше клітинок не дозволить програмі створити новий файл співробітника. Наприклад, якщо вказати у клітинці а 7 відсутній на комп'ютері диск, то програма викине віконці з повідомленням про це. Вкажемо диск І, e, якого нема на комп'ютері. Та спробуємо створити новий файл. дискета. Звісно, на диску І папки ще не створено. Так створити. Але жорсткого диска I на цьому комп'ютері не знайдено. Введіть позначення одного з існуючих дисків у клітинку A7. Пуста клітинка для абревіатурного скорочення назви факультету або кафедри видасть повідомлення про необхідність їх заповнення. Наприклад, видалимо назву кафедри та спробуємо створити файл дискета. Ви не ввели або припустились помилки при вводі абревіатурних позначень факультета та кафедри. Заповніть зелені клітинки c 4 та c 5 на листі. Підрозділ. Створити новий файл підрозділу, коли вже існує інший, неможливо. Натискання на дискету призведе до повідомлення про невдалу спробу обновлення цього файлу. Це зроблено для того, щоб користувач не зміг помилково пошкодити стандартне ім'я файлу та втратити інформацію, що там знаходиться. Завідувач кафедри або його заступник може скопіювати файл свого підрозділу на флеш накопичувач і заповнювати його у зручному місці у будь-який час. Під'єднаємо накопичувач. Відкриємо папку, де знаходиться файл. Диск D, Кафедра. Рейтинг 2013-2, ММФ, ОКММ. Копіюємо файл кафедри та вставляємо на флеш-накопичувач. Закриваємо віконці, від'єднуємо флеш-накопичувач. Працюємо з файлом. Під'єднуємо флеш-накопичувач до USB-порта любого комп'ютера. Відкриваємо файл. В зелену клітинку D13 спробуємо ввести обґрунтування. Виконали усі підказки, що надані у віконці. Вказали призвище, рік навчання та наукового керівника іноземного студента. Але з'являється повідомлення про необхідність підтвердження електронного підпису. Якщо ми введемо невірний підпис, то дія не відбудеться. Цей підпис недійсний, тому зміни не відбуваються. Спробуємо ще раз. Дійсний підпис. Це українське слово підпис. Так. Тільки після одноразового вводу дійсного підпису з файлом можливо працювати. Це стосується усіх дій: ставка, вилучення, коригування. Краще вносити відомості до файлу регулярно одразу після відповідного досягнення або проведення заходів, що треба відобразити для рейтингування. По завершенню терміну або для проведення підсумків змінений файл слід покласти у відповідну папку на кафедральному комп'ютері. Для цього закриваємо файл. Таким чином він зберегається. Копіюємо його з диска флеш-накопичувача та розміщуємо на кафедральному комп'ютері диск D, кафедра рейтинг 2013-2, УКММ. Вставити з заміною файла є. Yeah. А ми продовжуємо працювати з файлом, що знаходиться на флеш накопичувачі. Тепер цей файл може бути заповнений відомостями про результати роботи підрозділу у звітний період, що є колективним успіхом усіх його осіб. Спочатку заповнюють клітинки колонки обґрунтування, а вже потім з клавіатури вводять чисельне значення параметра у колонку С. Зробити інакше програма не дозволить. Вона видасть попередження про помилку. Тільки у рядках, де клітинки обґрунтування білі, можливо одразу вносити чисельні результати у клітинки колонки С. Наприклад, так. Для введення цієї інформації у файл. Перший раз треба ввести електронний підпис. Є. Ще приклад. Вводимо одиницю у клітинку c 13 Програма сприйняла її, оскільки у клітинці D13 вже було введене обґрунтування. Але якщо спробувати ввести одиницю, наприклад, у клітинку c 14 то програма видалить її. І надасть попередження. Спочатку заповніть відомостями праву клітинку цього рядка, обґрунтування показника. Якщо ж ми вилучаємо обґрунтування, то програма автоматично видалить чисельний показник з відповідної клітинки стопця С, тому що без обґрунтування результати не сприймаються. Про це буде попереджено окремим повідомленням. Із клітинки С13, одиничка С. Видалена. У зелені клітинки колонки обґрунтування можна робити вставки з інших файлів Excel, наприклад, файлів попередніх звітних періодів рейтингування. Вставляємо, наприклад, список іноземних аспірантів кафедри. Відкриваємо попередній файл. Копіюємо список асрантів. Та вставляємо їх в потрібну клітинку. Оскільки відбулися зміни, то потрібно їх внести є. Таким чином можливо переносити в міст одразу декількох клітинок. Наприклад, в попередньому файлі копіюємо дві клітинки, вставляємо їх у новий файл. Чисельні значення треба ввести з клавіатури. У зелені клітинки колонки С вставки неможливі. Наприклад, скопіюємо та перенесемо число 1 у іншу клітинку колонки С. Це неможливо. Спочатку треба заповнити відомостями праву клітинку цього рядка, обґрунтування показника. До речі, вставки неможливі також у всі жовті клітинки. Це зроблене для запобігання утворення помилок у програмі. Спробуємо скопіювати та вставити у жовту клітинку. Вже не можна змінювати абревіатурне позначення факультету або кафедри. Не можна створити файл іншої кафедри чи підрозділу із існуючого файлу. Та робити вставки у клітинки колонки С і не потрібно. Там кожен раз треба вводити нову інформацію. А зворда можливо вставляти навіть декілька абзаців у одну клітинку. Наприклад, Список аспірантів. Відкриваємо список Word, документ, копіюємо список. Навіть якщо він пронумерований автоматично. Відкриваємо файл Excel. Вибираємо потрібну клітинку. Правою кнопкою миші відкриваємо контекстне меню. Вставіть абзаци із Word. Верхній рядок. Потрібно. Трошки підправити список, тому що автоматична нумерація сприймається як новий рядок. Є загалом алгоритм переходу курсору з клітинки до клітинки запрограмований таким чином, щоб послідовно вводити обґрунтування параметру, потім його чисельне значення. Далі переходити до клітинки обґрунтування наступного параметра нижче, потім його значення і так. далі. Наприклад, введемо обґрунтування. Курсор перейшов вліво в колонку С, вставимо чисельне значення, курсор перейшов вниз та змістився вправо в колонку Д. Вставимо ще одне обґрунтування. Курсор перейшов вліво та вводимо чисельне значення. І так, далі. Крім того, усі клітинки треба заповнювати правдиво. Чисельні значення не мають бути завеликими. Наприклад, не може бути на кафедрі тисяча іноземних громадян серед аспірантів. Перш за все, помилка. Дуже велике число. А потім у цю клітинку вставка заборонена два рази. Це реакція програми на помилку вводу інформації. У файлі є можливість видаляти непотрібні відомості з клітина кнопкою Delete на клавіатурі. Наприклад delete, delete, delete. А вирізати ножицями інформацію для вставки в інші клітинки неможливо. Ці функції заблоковані. За потреби можливо відмінити російською відмінити або повернути російською вернуть останні дії по вводу чи вилученню відомостей у клітинках. Це можливо робити з контекстного меню. Права кнопка миші. Отмініть. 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 Вернуть. Вернуть. Отмініть. Неможливо також зберігати файл під іншим ім'ям, використовуючи стандартну команду как». Зберігти цей файл командою Схраніть как» неможливо. Ця функція тут заблокована задля уникнення помилок впізнавання та обробки файлів. Назви усіх файлів повинні бути утворені за стандартом. Деякі клітинки співробітник не заповнює, наприклад, всі клітинки 7-го розділу, бо вони обравляються автоматично або за даними незалежних джерел у рейтинговому підрозділі університету. Ми розглянули головні особливості роботи з файлом ретингування підрозділів у ДВНЗ НГУ. Сподіваюсь, у вас не будуть виникати значні труднощі з його використанням, але в разі потреби звертайтеся прямо до мене. Дякую за увагу, бажаю наснаги та успіхів!